8 ранку і до вашої уваги новини. Процес закриття торгувально-розважальних центрів та всіх непродуктових магазинів у Черкасах обговорюватимуть на спеціальній комісії міськраді сьогодні о 10 годині ранку. Про це розповів міський голова Черкас Анатолій Бондаренко у своєму зверненні. З його слів, від сьогодні місто створить та адмініструватиме список громадян, які нещодавно повернулися з-за кордону. Міський голова радить таким громадянам, цитую, добровільно самоізолюватися. Також від сьогодні, після позачергової сесії, працівники Черкаської міськради переходять на дистанційний режим роботи. Міський голова Черкасу у своєму зверненні пообіцяв підтримку підприємцям, які матимуть фінансові втрати від карантинних заходів. Наші колеги відвідують засідання спецкомісії, що там вирішать, повідомимо у наступних випусках новин. У трьох районах області відбувається ремонт дороги державного значення Н-01 Київ-Знам'янка. Роботи виконують у Корсунь-Шевченківському, Городищенському та Смілянському районах. Цьогоріч на відновлення шляху передбачено 600 мільйонів гривень. Про це Суспільному повідомив заступник начальника служби автодоріг області Денис Труденко. Як ремонтують дорогу, бачила Тетяна Недбайло. Ось так триває ремонт дороги на Смілянщині. Після обробки старого покриття дорожники укладають новий шар асфальтобетону. Укладка асфальтобетону витягуємо слой ширину, як закладено, товщина 15 см, ширина 4,5 метри. Після розрівнювання асфальт ущільнюють чотирма катками. Машиніст катка Володимир Бокур працюючи контролює температуру покриття. Я працюю на катку. Каток – асфальтний менеджер. Тобто в ньому всередині є комп'ютеризація. Ще буквально 2-3 роки назад ми наугад катали. Зараз ми вже бачимо, де ми працюємо і що ми робимо. Всі уплотнення, слої. Це дуже багато допомагає в нашій професії. Ми бачимо температуру, яка нам повинна бути. От з заводу виходить 150-160, 10 на дорогу падає, вона повинна бути не менше, от ми бачимо. Якщо вже менше... Два слої асфальтобетону, ніжні слої... Буде два шари асфальтобетону. Крупнозернистий бетон – 12 см і верхній шар щебнево-мастичного асфальтобетону – 5 см. Триває ремонт і в Городищенському районі. Зі слів машиніста-ресайдера, дорожні автомобіля тут роблять підсилення покриття. Знімають старий шар, перемішують матеріал із щебенем та іншими добавками і заново укладають його. Воно перемішує і виходить ото бетонне основання. Подушка під асфальт. За мною йдуть катки, вони укатують. І катки, грейдер, вирівнюється основання повністю. Тут рух транспорту здійснюється в реверсному режимі. Водій Петро Лапченко цим шляхом їздить до своїх родичів. Дорога була страшна, прямо це взагалі. Яма на ямі, я воно підгнув цього, рушителя даже. Цьогоріч планують зробити середньопоточний ремонт 35 кілометрів шляху дороги державного значення Київ-Знам'янка, розповідає заступник начальника служби автодоріг області Денис Труденко. Вона сполучає Київ, Черкаси, Кропивницький і Знам'янко. Це важливий напрямок транспортний, інтенсивність руху ви можете спостерігати зараз. Вона складає десь приблизно 5 тисяч автомобілів на добу, і при відновленні покриття асфальтобетонного інтенсивність буде збільшуватися. Ця автомобільна дорога була збудована в 70-80-х годах минулого століття, вона втратила свою несучну спроможність, асфальтобетонне покриття, вже наблюдала сітка тріщин. Зі слів Дениса Труденка, із держбюджету на відновлення дороги спрямували 650 мільйонів гривень. Роботи мають виконати до серпня. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. Надзвичайники закликають черкащан не провокувати пожежі в екосистемах. Фахівці обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій
посилюють роз'яснювальну роботу із населенням. Про це Суспільному повідомив речник управління ДСНС в Черкаській області Віталій Шульга. Працівники управління проводять профілактичні рейди за участю правоохоронців, представників місцевого самоврядування, волонтерів та засобів масової інформації, додає речник. Якщо ви помітили займання у лісах, посадках та на відкритих територіях, телефонуйте за номером 101. І поки що ця остання інформація. Побачимось о 8:30.